друзі, чергова смертельна аварія в Києві, Броварський проспект, це виїзди з Києва, 300 метрів від розв'язки, водій Volkswagen на великій швидкості врізався у маршрутку, її прокинув на рекламну конструкцію, ви бачите, і автівка завмерла поперек проїжджої частини, говорять, що двоє загиблих, 9 потерпілих начебто з маршрутки, зараз величезна кількість поліції, були рятувальники, зараз з'ясовуємо. Бачите, маршрутка лежить на боку. Вся дорога повністю закидана уламками, рух по дублеру. Шановні друзі, цінуйте життя, не ганяйте, будь ласка.